Цю дівчинку звати Василина. Більшість часу дитинка тільки лежить і розмахує руками. А якщо Василині щось не подобається або турбує, вона гулить та тим самим сповіщає про свій дискомфорт вихователів. Василина не дуже любить, щоб її торкалися чи брали на руки. Але при цьому дитині необхідні турбота та допомога. Можливо, коли руки, що піклуються, будуть одні й ті самі кожного разу, дівчинці сподобається їх дотик. Зміни одне життя. Подаруй малюковій сім'ю. Деталі на сайті changeonelife.ua.